Дмитро Бачмага чи не щонеділі відвідує ретро-вечірку для тих, кому за. Переконаний, танці допомагають здоров'ю. Вместо фізичних вправ і так для здоров'я хорошо, ну і для спілкування, я думаю, що люди між собою спілкуються так, щоб дуже, дуже добре, знаєте, люди поспілкуються, розказують якісь новості. Я з усіма вже подружився, тут всі друзі вже, тут як велика сім'я. Начало було там, от в парку Шевченка, да? Парку Шевченка, потім доставили нам це приміщення. Хмельничанка Тамара Бондаренко рік відвідує ретро-вечірки. Каже, на танці приходять не тільки, аби відпочити, а й щоб поспілкуватись. Наскільки полезні ці танці? Наскільки корисні ці танці, ці спілкування і свого роду клуб знайомств – це допомога одне одному. Ми речі приносимо, які нам не потрібні, ми обмінюємося ними. Багато людей одиноко живе, для нас дуже важливі ці танці. Жінка додає, долучитись до ретро-вечірки може будь-хто. Приходіть, радуйтесь житті. Приходьте, радійте життю, радійте рухам. Це і для тіла, і для душі, і для психіки. І ви прийдете радісні додому, ви побуваєте в оточенні любителів танцю. Найстаршій учасниці ретро-вечірки було 96 років, розповідає працівниця культурно-мистецького центру «Ветеран» Зоя Михайлова. Додає, у клубі організовують не тільки танці. Тут функціонує співочий колектив, а також різні гуртки. У нас є шахові гуртки, є хоретро, є польський народний аматорський колектив «Розмарин», де ми проводимо українську, польську культуру. Серед ініціаторів створення ретро-вечірки Василь Кравульний. Каже, що неділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран» збираються пенсіонери та літні люди. Зал надають на півтори години. Та цього замало, переконаний чоловік. Просять про краще та просторе приміщення для заходу. Умови для пенсіонерів, ну, якщо так не дуже добре говорити, то не дуже добрі. От. Ну, ми хотіли б, щоб пенсіонерів було більше уваги і приміщення для нас було б достойне. Там 40 градусів температура, і коли от виходиш на вулицю, після неділю хворіють пенсіонери. Ну, от така в нас просьба. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.